Бухарев, что ты нукаешь, Бухарев? А ви перевірили нашу самостійну роботу? Ой, перевірила, перевірила, одні двойки. Так, Дилда, Крістіночка, піди візьми в учительські зошити. Ох, забула, слухайте, забула, оце поки книжки, оце журнал. Забула вашу самостійну. Значить, Крістіночка, знаєш де? Отам біля другий стіл, біля вікна. І там на вікні перші зошити, другі зошити, треті зошити, четверті, а п'яті зошити, ото п'ята стопочка. Під стопочкою. Зверху буде отак один, два, один, два. І то під знизу будуть ваші зошити. Пошукаєш, добре? Ой, у вас такий шар гарний. Тупіцина, я знаю, що ви не хочете вчить українську мову. Хоча це... Ви ж знаєте, що українська мова – це головний предмет в школі. Але сьогодні, тупіцина, урок зірваний не буде, не дивлячись ні на що. І знаєте, діти, що б вам не казали інші вчителі, що предмет їхній головний, ну ви ж знаєте, що українська мова – це самий головний предмет. Ой, і література. А у вас нові тіні? Хто це сказав? А це Веслоушкіна! Це я! Веслоушкіна! Веслоушкіна! Веслоушкіна забалакала. Діти, похлопайте їй. Веслоушкіна, досить. Веслоушкіна, ти як тобі задають запитання, то ти як глухоніма сидиш. Ой. Хто кашляє? Хто прийшов хворий в школу? Хто прийшов? Я вам казала, вам, що хворі сидять вдома, записочку потім приносите. Навіщо ви ходите, хворі, заражаєте інших? Зокрема, мене. Я така, так дуже сприймаю всі віруси і інфекції. Навіщо ви травмуєте мою психіку і так? О, Боже, чехоточні. Знаєте що? Витягуємо двойні листочки, пишемо «самостійна робота». Самостійна робота. Витягуємо двойні листочки. Ми нічого не встигнемо. Все встигнете. Я протестую. Завжди всі встигали і ви встигнете. Ніхто не дає самостійні робота. Там коротенька самостійна робота. Так, закрили роти всі. Закрили свої роти. Я сказала, витягли двойні листочки. Пишемо. Самостійна робота. Це в мене тембр голосу такий. Не деріть ті листки із зошита з української мови. А ви їм роздасте? Візьміть з біології, вирвіть. А то поздають мені по три листка в зошиті. Тупіцина, кажу, не з української мови. Діти, там можна одинарний листочок. Тупіцина, там нема двойного. Діти, поділіться з нею хтось листочком. Тупіцина. А ви вірите в Бога? Звісно, вірю, Тупіцина. А ви його бачили? Не бачила. Значить, його немає. Тупіцина, ти свої мозги бачила? Ні. То значить, їх і немає. Що ти там риєшся в себе в портфелі півурока? Так, що ти там риєшся в себе в портфелі півуроку? Тупіцина. Я можу справитися без тебе. Навіщо ти мене коментуєш, дублюєш мої відповіді і питання? Дядько, відповідає. Та досить уже шарудіть в тому портфелі. Цілий урок тільки ти робиш, що шарудить у портфелі в тому. Да, шарудить. Ой, Боже, надумки. Так, бачу, Бухарьов хоче щось сказати. Кажи, Бухарьов. Можна вийти? Куди? Там діла. Які діла в тебе, Бухарьов? Туалет. Бухарьов, сідай, до перерви. Не можна потерпіть? Ні. Сідай, терпи до перерви. Ні, будь ласка.